17 листопада студенти відзначають своє свято. Для молодого, перспективного та свідомого покоління останні роки стали справжнім випробуванням. Спочатку епідемія COVID-19, а далі і війна внесли свої корективи в навчальний процес. Натхненні студенти Академії культури і мистецтв радять цьогоріч повернутися до очного навчання. Мені тут дуже подобається навчатися. Тут висококваліфіковані викладачі, вони доброзичливі і вміють пояснити. Вибрала цей заклад я тому, що з дитинства в мене була мрія співати. Для студентів-митців важливо практикуватися з фахівцями вживу. З деякими предметами, звичайно, потрібно довше посидіти і поплакати над ними можна. Але, в принципі, це справа, яку я люблю. І тому я роблю все для того, щоб в мене получалося і виходило. Майбутні фахівці насолоджуються періодом свого студентства. Я дуже з самого дитинства полюбляла співати. І якось це була моя така мрія пов'язати з цим своє життя. І я вступила в цей заклад. Ні на хвилинку не жалію про це, тому що тут є люди, які допомагають мені в тому, щоб я розвивалася, щоб відкривала себе з різних сторін. І саме студентське життя завжди було насичене різними історіями, різними людьми, які мене насичували гарною енергією. Під час війни студенти ще більше почали цінувати безтурботній та сповнений емоцій період. Я ніколи не могла відповісти на питання, що для мене саме студентське життя. І зараз, коли почалася війна, я зрозуміла, що саме в цей момент, я зрозуміла, що для мене саме студентство, студентські роки. Я почала дуже сильно цінувати людей, які мене оточували, які мене навчали, які мені дають наснагу, які мені дають енергію. І я дуже вдячна їм за це, тому що саме студентські роки, вони показують те, ким ти можеш бути, з якими ти людьми можеш провести своє подальше життя. Наразі в Академії культури і мистецтв навчається 606 студентів. У всі часи студентство було найпрогресивнішою верствою населення і з прогресивними поглядами. І зараз, в цей час, коли такі непрості часи для України, дуже багато студентів пішли боронити нашу рідну державу. За це їм велика вдячність. Дуже багато студентів долучилися до волонтерського руху, в тому числі і студенти нашої академії. Майбутні спеціалісти на власному прикладі показують, що означає бути справжнім громадянином своєї країни та у вільний від навчання час займається волонтерством. Працюючи на різних локаціях, допомагаючи як військовим, так і переселенцям. Дуже приємно, що наші творчі колективи організовували концерти, благодійні концерти, збираючи кошти для 128-ї бригади. Завдячуючи нашим мужнім військовим, ми зараз маємо змогу навчатися очно. І це надзвичайно важливо для організації, якісної організації освітнього процесу. Пишаємося нашими студентами, вони є справжніми патріотами нашої України. Вони шанують традиції, культуру України словом, піснею, музикою, танцем. Вони пропагують культуру рідної землі як в Україні, так і за її межами. Майбутніх професіоналів готують за різними творчими напрямками. Аудіовізуальне мистецтво, хореографія, музичне мистецтво, менеджмент соціокультурної діяльності, інформаційна, бібліотечна та архівна справа, хореографія. Маємо фахового молодшого бакалавра, тобто це початковий рівень, маємо бакалаврат і маємо магістратуру. На магістратурі у нас спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності тільки і музичне мистецтво. Наставники академії бажають майбутнім фахівцям легкого навчання, найкращих та насичених студентських років, корисних знань, здоров'я, щастя, здійснення всіх мрій, а головне – миру та перемоги.